Змінами в міській програмі безпечного місця та допомоги ТРО ми збільшимо фінансування на потреби військових підрозділів протиповітряної оборони та мобільно-вогневих груп на 43,2 мільйона гривень та 150 мільйонів гривень відповідно. Загалом майже 200 мільйонів гривень. Що важливо, що це опрацьовані звернення, які надійшли на сьогодні. По мірі надходження заявок фінансування програма буде збільшуватися. Ми будемо приймати з вами рішення відповідно тих заявок, які будуть до нас поступати від військових підрозділів. Будемо це робити, я так вважаю, що у нас повне порозуміння. Тут не треба довго думати або багато часу. Сьогодні йде війна і нам необхідно швидко, оперативно опрацьовувати всі заявки, які надходять до нас з підрозділів Збройних сил України, підрозділів територіальної оборони і інших військових підрозділів. Рішення прийнято одноголосно.